За офіційними повідомленнями, одразу після катастрофи загинула 31 людина. Ще 600 тисяч ліквідаторів, які брали участь у гасінні пожеж і розчищенні, отримали високі дози радіаційного опромінення. У 33-ю річницю Чорнобильської катастрофи у Дніпрі також і офіційно вшанували тих, хто ліквідовував наслідки аварії на ЧАЕС. Керівники області та міста, надзвичайники, активісти та, власне, ліквідатори наслідків аварії, які дожили до цього часу, згадали загиблих і принесли квіти до пам'ятника «Чорнобильський дзвін». На сьогоднішній день в міської програмі майже 10 мільйонів гривень виділено на допомогу. Сьогодні всі вдови погибших чорнобильців отримали від міського голови допомогу. Сьогодні проходить програма оздоровлення в трьох пансіонатах на морі і в лісі на Західній Україні відпочивають наші воїни-чорнобильці. І сьогодні ми всі прийшли їх шанувати.